Масованої атаки зазнала цього ранку і Дніпропетровщина. Там щонайменше 11 загиблих і понад 4 десятки поранених. Серед них третина – це пацієнти, за життя яких борються лікарі. І більше ми дізнаємося у кореспондентки ТСН Ольги Павловської наживо. Олю, вітаю. Розказую всі подробиці, які знаєш на цей момент. Тобі слово. Солі, вітаю. Ми зараз у Дніпрі біля місця, де ліквідовують наслідки ракетної атаки. Рух тут перекрито, туди поки не пускають, адже працюють слідчі та оперативні служби. Видно дим, крім того, оголошено повітряну тривогу, тож зберігається загроза повторного удару. Серія вибухів сьогодні лунала не лише у Дніпрі, а й в Кривому Розі. Там 10 загиблих та вже відомо, що 41 людина дістала поранення, 10 з них у тяжкому стані. Відомо, що ракетний удар був по промисловому об'єкту саме на початку робочого дня. Крім того, повідомлялося про загоряння у Криворізькому районі. Наразі відомо, що пожежу загасили. У Дніпрі внаслідок атаки вже 1 загиблий та 6 поранених. Побито багатоквартирний будинок, СТО, підприємство, а також поліція повідомляє про ушкодження у 20 приватних будинках. Ми поки чекаємо на оновлення інформації та на дозвіл працювати на місці, де ліквідовують наслідки ракетної атаки. І, сподіваюсь, більше розкажемо у наступних випусках. Солю. Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська була зараз з нами із Дніпра, із місця, куди впали уламки російських ракет.